Слава Україні! Героям слава! Ми продовжуємо на каналі «Твоя рибалка». Що хочу казати? Зазвичай вихід нової лінійки у Evergreen – це подія. Вийшли три спінінги і чомусь якась тиша. Ну, ми ж не можемо так. Хлопці, так не бува. Тому сьогодні у нас в гостях це новесенький СПРС, який має назву Reliance. Це опора, який, як модель, вона позиціонується СПРС-77МТ, Т-тубуляр. На мій погляд, це дуже інтересний інструмент, Що про нього? Та практично нічого, там один хлопчина зняв відео, показав. Не стільки показав і розказав про спінінг, як він гарно ловить рибу. Дійсно, хлопчина дійсно гарно ловить. Але нас більше інтересує сам спінінг. Чому він такий і чому я так наголошую, що це щось нове в спінінг-будівництві. На нашому каналі вже були два товариша цієї лінійки. І що 83-та, що 64-та. Обоє спінінги були тубулярними, показали себе, ну, як найкраще. 83-й зачарував. Це могутній мисливець. Він, ну, зрозумійте мене, коли робиш закид і десь на 68 метрах, у тебе такий поклівон іде, що не можна передати. Ну, як це? І буквально перший закид, і от таке. Але всі ці спінінги мали екстрафастовий лад. І тут на тобі бистрий параболік, як я його люблю називати. Регуляр фаст. Я так думаю, не трусивши, не ходивши з ним на воду, що дуже багато людей будуть просто зачаровані цим інструментом. По суті, 67 грамів ваги. Для лайта, який має тест від 1 до 25 грамів, це дуже хороший показник. Далі. По шнурах, які рекомендаційно до цього спінінгу, це 0,3-0,8. Великий розбіг. І там був один дуже інтересний момент, коли простафери компанії тестили і на тонких шнурах, і на більш товстих шнурах. І ми такий експеримент з вами проведемо. Далі. Зріст цього красавця 2 метри 32 сантиметри. І ще саме, може, найголовніше, а може, як приємна новина, в ньому використовується новий карбон М40X. Тепер давайте буквально трохи про карбони. З'явився на той час новий карбон C11200G. Це Тореївський карбон. І він був недоступен. Тобто його могли використовувати Evergreen і ще кілька японських фірм. Потім, ну як показує практика, цей карбон став доступним. І всі почали виготовляти спінінги і кричати на весь ефір, що ось, ми теж робимо спінінги цього Тореївського карбону. Так, але оце велике але, і чомусь ніхто не звертає на нього увагу. Але це те, що при виробництві бланків ще використовується технологія наноалой. І якщо цієї технології в виробництві карбону нема, це не Evergreen. Це щось друге, може хороше, може не дуже, але це не Evergreen. Тих технічних характеристик, які має спінінг використовуючи цієї технології, поки що досягли, ну, Ever, може, Olympico GP, ну і бланки Yamaha Blanks використовують технологію наноалой. Що це таке? Це молекулярна смола. Взяли карбон,
скатали його, додали смолу. Але якщо це не буде виготовлено, цей бланк у пічці, яка, ну, так називаємо, вакуумна, того ефекту не буде. Бланк буде міцний, так. Бланк буде еластичність мати, так. Але якщо не буде цієї пічки, це не буде евергріном, це не буде ні сіном, це буде щось друге. Тому, коли ви вибираєте спінінг, і там вам кажуть, ой, тут такий гарний карбон, так. Але візьміть і почитайте, що написано в інтернеті. Тому що всі провідні виробники спінінгів виробляють карбон, технологія наноелой, плюс технологія виробництва цього. А наскільки я знаю, це тільки Olympic Коджипі. До речі, на площах Olympic Коджипі роблять свої витвори мистецтва і евергрін. Далі. Щодо конструктиву кільця. Кільце усі в титані, титанові рами. І крім тюльпану стоїть вставки з тарзайтом. А ось тюльпанчик у нас вставка сіковська. І це, ну, зрозуміле і дуже правильне рішення. Чому? Сам по собі матеріал тарзайт, він нівелює тертя при закидах. І робить це дуже гарно. А ось сік, який стоїть в тюльпані, він трохи міцніший. І на наш, я би, те, що нам дуже подобається, він більш дзвонкий, ніж тарзайт. І тому він дуже гарно передає оці всі моменти, що зв'язані з виважуванням, з покльовками, зі всім. Тут дуже все гармонічно. Дощок катушки тримача, ну, IPS, фуджівський. Дуже лаконічна Ева. Дуже лаконічна Ева. І ось на цьому кусочку ще доповнено, ну, мабуть, усилили квадрокросом. Тому ось цього красавця. Катушка буде перша оця. І зараз на цьому ставі ми спробуємо. Це найулюбленіше місце, може, роки 3-4 тому було. Тут було окуня дуже багато. Тут окунь був від отакого хлопця до отакого. Тому спробуємо. Давненько не були. 0,4 шнур, груза 3-5 грамів, блешня 4 грами і модний тейлспіннер 4 грами. Збираємо та до води. Почнемо суто з ультралайту. 3 грами, 2 дюйми приманка, Лувік 2506. Працює дуже багато років без всяких нарікань. Шнурок 0,4. І в воду. 0,3 грами. 0,3 грами, ой, 3 грами вольфрамчику, 3 грами вольфрамчику. Так, все, ну що, погнали наших городських.
хлопці, 3 грама з приманкою, вершинка відпрацьовує. Дуже багато камиша, стриженого на дні. Ну нічого. Щодо закиду, це ніякої напруги нема. А є таке враження, що ти працюєш тупо з ультралайтовим інструментом. Ну, тобто ніякого натяку на лайт. Ну, ось він перший окунчик. Що я маю сказати? Поки що буде тацить. Про який красотун. О, як жадно з'їв. Дякую тобі. Ай, додому йди. Треба щось казати, не буду. Надо ще одного товариша спіймати, а потім щось розповідати. По закиду кидав непогано. Ну, лайт у руці, швиряємо, монтаж ультралайтовий. 3 грами вольфрамчик плюс наша примануха. Ай-яй-яй-яй-яй! У мене є, не знаю, потрібно це робити чи ні, такий задум, щоб приобрести мікрофона, якого можна було б ставити і чіпляти до бланку. Розумієте, ніякі слова не можуть передати того, що я відчув. Йо! Ти бах, хто тут є? Тут є риба. Зараз, мабуть, треба змінити колір приманки. І продовжимо. Трохи змінили приманку. Колір приманки. Вона вже не 2 дюйма, а 2,4 дюйма. А грузочок поставили 5 грамів. Ну, це типа ультравий діапазон, ультралайтовий діапазон, його кінець. Це такий закид. Ой. Хлопці, як він веде ці 5 грамів? Плавнесенько, легесенько. Закид збільшився суттєво. Ось тільки хтось атакував приманку, ну, малий хтось. Там вже таке тринь і все. Тихо, тихо, тихо. Отакого красення важить 4 грами. Чому його? Я використав його неодноразово. Тому на інших спінінгах я знаю, як він працює. Тобто ту вібрацію, яку він передає, я трохи запам'ятав. А ось, що нам дасть Ever, ну, подивимось. Так, ну, давай, з рибою. О, хлопці, якщо хтось скаже, що технологія Тори 11200G, плюс наноелой, це якесь плюс М40Х, плюс в мілі руки японських майстрів, що це гімно, я вам кажу, це ракета, бомба, самоліт.
Ой, ну, розмір, конічно, завеликий. Хоча чому? Який дали, такий є. Бачите, я провів над травичкою і все. Ну, до тейлспінера дуже популярна приманка, але, хлопці, кажу, вона не є панацеєю. Ніколи. Є моменти, коли вона рулить. Рулить конкретно і працює. Але є моменти, коли ти кидаєш, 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 і результат відсутній. Так, тейлспірн приніс нам матросика. Ще у нас по плану блешня. Міняємо. Сміт 4 грама. Так, 4 грами. Ну, ой, погляньте на вершинку спінінга. Ну, то, що я пальцем відчуваю, це одне. А те, що спінінг показує, це друге. Ці два моменти сумуються. Який результат? Йо! Який поклювон був! Ха-ха-ха! Через бланк у палець, в локоть, в ліве це, ну, типу в ногу і в тапочок. Примірно так. Ну, металева приманка при закиді. Металева приманка, закид дає дуже гарний. Паруса нема, летить добре. Ну, оп. О, йде. Ну, чого він? То хапай. Ти ба, яке переборливе. Ти ба, гаразд, на тобі ще. А, отак от. І потрохи. Ось так. Як моряк на відпочинку, в розвалочку. Моряк Папай. Дуже непогано. Ну, де ти там? От там ти в кущах сидів, тільки що. Не понял. Ні. Не було атаки. Так, гаразд, провіримо, що там у нас справа. О, колега вже рибу якусь бахнув. Таку. Колега красотун. Гаразд. І ми до нього. Може, у мене там ще є одна якась рибинка. Ну, така, там, грамів 200, 300, 500, 600. Ой. А якщо робити рівномірку, то трохи продергувати. Боже, який кайф. Вершинка працює. Перед берегом треба робити прискорення, бо так в траві і вона є. Так, ще лігур. То може сходити до нашого товариша? Ні, у нас теж є риба. Вона ось там живе. Так, трохи заглибимо. Раз, і два, і погнали. Іноді такий прийом існує. При закиді, ну, може там метри на пів, ну, може на метр. Даємо заглиблення і максимально замідляємо проводку. Максимально. На блешнях, які ви... Ось ти, йошкін ти кот! Фу! Там той риби. А поклівон.
Ось що я вам казав, замідляємо до максимуму, ну, наскільки це можливо. І тоді, опа, є, є, є. Ось такий красоту, ось такий, о, ба, атакун, полосатий атакун. Полосатий атакун, давай додому, папу, маму зви. Наше ти сам ото берез дорослих вийшов на тропу війни. Один такий вийшов, зараз відгрібає по повній програмі, блядь. Боїться курва на люди показатися. Далі, ну майже все, ми по ультралайту виконали свій план. Все, переходимо в другий етап, лайт. 500-й сертейт, 0,6 шнур, там флюрик 0,6 мм, каже, тут щука є. Щодо монтажа, 2,8 грами Гатіо Слім і 7 грамів. Вольфрамчик. Дуже непоганий підрив приманки. Чіпонувся за траву. Тут зараз будемо Ні, хлопці, дивіться уважно, я ні за що не чіплявся. То щука була. Ну що, то кажуть, щука є, нову приманку. Це мені вже дуже подобається. Згризла 7 грамів, як я казав. Ну, тут починають проявлятися властивості лайта. Дуже непоганий закид. Ну як, гарний закид, непоганий. Тут маленький казус був. Метрах в шісті від міста, де я знаходжусь, зрізало приманку зубата подружка. Тому приманку ми змінили і продовжуємо кидати 7 грамів. Так, летить значно далі, ніж на 3, на 5. Відчуття. Там, де шнур виходить з води, там вітерець є малий. От я його тут все відчуваю. Дуже і дуже непогане. По тому, як я роблю анімацію, проблем нуль. Так, ззаді камишака. От так. Ще тут попробуйте, перейдемо до іншого місця. У нас є з собою арсенал приманок, які я хотів би спробувати безпосередньо на цьому інструменту. Тому будемо їх ставити. Та де та полосата? Так, продовжуємо. Пройшли трохи. У нас сьогодні туристична подорож. Не зрозумів, що це було.
Що ж за став такий? Можна заїкою стати. Так, а трохи сюди. Непогано. Закид. І почали. Мабуть, так. Так, зменшуємо оберти. Ще. До сриву, до зупинки пелюстка. Ну-ка. Як там друзяки вирегували на це? Покажіть мені. Сказати, що блишні оберталки класно літають, я б не сказав. Тут тільки одна, що мені подобається, це ніякіс. У нього пелюсток невеликий, а само тіло рибки таке. Так, хтось прийшов до мене. Зараз будемо дивитися. Тільки я вам почав про пелюстки казати. Ти ба, хто? Та який гарний. Такий, який симпотун. О, як він жахнув. Йо. Тихо, хлопче. Зараз тобі потрібно тихо. Будеш шмиркатися, додому не підеш. Знаєте, це зовсім не тейлспінер, зовсім. Але покльовка була, я вам скажу, дуже гарна. То покаж своє. Покаж, що ти, жмот. Гаразд. Дякую. Як кажуть наші друзі англійці і Борис Джонсон, no comments, курва. Так вони кажуть чи ні? Бо я не знаю. Не зміг втриматися, взяв. І для лайта телспінера. Мода, хлопці, мода. Що можу зробити? Його вага 10 грамів. По кольору це один з самих покупаємих, так скажемо. Закид. Ой. Яка вібрація. Знаєте, вона дуже схожа на маленького тікта, але вона, як це вам розповісти? Може більш гармонійна, чи я не знаю. Є дуга, але все передається, все. Так. Зменшуємо оберти. Так, є ще один момент. І він дуже схожий на те, про те, що я вам казав з оберталкою. Чомусь спінер дуже привабливий для окунів тоді, коли він йде на межі зриву. Ми з вами бачили практично категоричне ні. Міняємо приманки. Зараз у руці облирочок чи річ 90 МН. Серед він йде як повільно тонучи. Його вага 10,1 грама. В нього є система дальнього закиду. Вітер нам не дає. Щось я не те зробив. Та ні, все те.
Друзі, після цих вібраційних моментів, які творили телеспінери та оберталка, робота воблера, його гра трохи інша. Ну, не трохи, а зовсім інша. Так. Ну, спробуємо твіч. Непогано. Дивіться на вершинку, дивіться на весь спін. Він це робить. Дивіться, як він це робить. Дуже непогано. Дуже непогано. Ще один закид. Ось туди. Ось так. Оу. Ай-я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 й. Ой. Ще закид. О, тільки витряс стиха, закид той, що потрібен. Протягує. Ну, смикати з дурі не треба, а твіч такий, ну він дозволяє. Чому взяв цього боблерочка? Тому що дуже багато хто його використовує для ловлі судака ночного. І було таке питання, а що цей красень з 90-м ріджом, як він? Ось так. Не пишемо це. Воно чи промазало, чи що по тілу, як бахнуло. Ще один симпотяга. Хамсін, розмір 70 мм. Суспендер, хочу його спробувати. Тут казали, що така щука, що все. А вона щось ніяка. Ну, з цим все запросто. Продергає аж на бігу. Але ігра, звуки, які передаються, різні. Зовсім різні. І політ непоганий. Спінінг його до села дуже грамотно. І мощі спіна. Хвата, щоб його, ось, дивіться, рівномірочка така. Вершинка працює 10 сантиметрів, 11-12. Якщо б вітерця не було, ви знаєте, було б непогано. Хоч там макдрайва нема, але б летіло дуже непогано. Так, трава нам не потрібна. Трава нам не потрібна. А ось цей красень нам потрібен. Кажу, що на кожній водоймі є такі моменти, коли якась приманка конкретно рулить. Якщо там, на малі, ви бачили, ми практично на все, що ми підготували з собою, ми на все спіймали. Ну. Тю! Ключа, курва! Це якийсь дикий.
Але клюнув гарно. Що там казати? Клюнув гарно під самим бережком. Вони тут стоять і когось тікають. Отже так, сьогодні ми з вами, а конкретно я, прикотнулись к прекрасному. Що можу сказати? Ну, по-перше, їдучи сюди, я розумів, що це Evergreen. Достатньо симпатична лінійка, що деякі моменти, деякі відчуття вже були в руках. Це 83-й, який в мене був, 64-й ультрік, який був зроблений для того, щоб Ставридоса ловити з заплющеними очима. Це було. Але, по-перше, ну, ми розділили на два, якби, по діапазонах, хоча треба три робити. Перший – це ультрік, ультралайтовий, то груз був 3 грами, плюс приманка дводюймова. До речі, наші приманки рулять. Хоча, реклама. Далі. Був телспіннер 4 грами, була блешня 4 грами. І всі ці приманки зробили, заробили собі рибу. Що відбувалося? Було таке відчуття, що я в руках тримаю 83-ю модель, яка має екстрафастовий лад. Я закид відчуваю від початку до кінця. Дуже яскраві враження. Дуже. Ну, це описати тяжко. Треба мікрофон, це повинно зробити, мікрофон до бланку, щоб ви почули. На той воді я працював 0,4 шнуром. Він вже був в використанні. Це одні враження. На цьому, це новий SLG на сертейті намотаний, він новий, зовсім інша передача. Травинку, кущинку, яка травинка, м'яка, жорстка, все передає. Ну, це Evergreen, розумієте. А ось коли ми перейшли сюди, і ваги пішли більш вагомі, тут почалось регуляр фаст. Як він робить закид? Якщо там, на в шмокодявках. Я повторююсь, я кидав від початку до кінця, то тут я починаю і спінінг допомагає. Особливо там пішов, вже і камера сіла, і основна, і екшен. Пішов там, що ми пробували у другій якби, частині, це 7 грам, так, плюс приманка 2,8 дюйма, теж наше. Отут чомусь нічого не дали. Два зріза було. І чуть не сказав, і зрізала поверх флюра. Ну, то таке. Ну, може, інтересувалась, як, чи що там. От. 7 грам починає допрацьовувати спінінг. 10 грам, 14 грам, огонь. Просто огонь. Все настільки, ну, знаєте, це не дуже, як це правильно розповісти вам. Це треба в руках тримати. Розповідати, ну не те. Якщо 4-грамовий телспін робив так дрінь, то ми поставили 7-грамовий, то в нього, знаєте, оці вібраційні діла отакі були, знаєте, як оту, ну, як, не знаю, я, це настільки передавалося, це кожна. Воблери. Воблер був після оберталки. Все по-іншому. Все по-іншому. Він 10,1 грама, закид чудовий. Був малий воблер. Тож, ну, одна гра, друга гра. Ото очі заплющив, отак от, тобі швирнули далі. Що на цей час? На цей час вольфрамчик з приманочкою такою-то. Ну, це не дурість. Це по факту так. Він це передає все. Тому не знаю. Ну, коротше, по вольфраму
і 0,06 шнурі, ну, типа варіант лайта, до 14 грам плюс приманка, вся огонь. На той воді тейлспіннер дав Джосу, на цій воді оберталка. Оберталка, я вам кажу, ну, ведеш, є камиш, ну, такий маленький, а там оконець стоїть. Перед цим збавляєш оберти, збавляєш оберти, збавляєш, і ти чітко розумієш, як пелюсток обертається. Так, підводиш оберти, геть, і ви бачили, що хватав, ну, гачок достатньо великий. Ну, він такий, схватив. От, один гадюниш пригать почав, ну, все одно додому пішов. Ось таке враження. Тому я не знаю, чому цей спін пройшов повз, так скажемо, повз нас. Я маю за честь його вернути до нас. Тому що це апарат, як каже мій друган, ракета, бомба, самоліт, аероплан і ще маленький двигатель. Все, починаючи з 3 грам плюс приманка до 14 грам, все працює, все чутно, все яскраво. Розумієте, нема такого, що ти ведеш і починаєш собі щось надумувати. А ось може щось зустрінеться, а ось може щось прийде, а ось може що. Курва, все слышно. Усе. А як буде на українській мові скептики? Ні, я знаю, як я матерно сказати. А, ну, коротше, ці, які піздя не роблять. Вони що? Ну, можна і так транскрипцію зробити. Можна сказати, о, а що ви хотіли, от Evergreen, який коштує там 62 тисячі єн. То й хотіли. От розумієте, то й хотіли. Кайфу. От просто кайфу. Ото прийшов, достав, зібрав, поставив до катушки. Ну, якщо по дайві не менш сертейте, не менш. Можна їх з'їсти так легко, психанути так раз, по розміру 2,5. До речі, хочу звернути вашу увагу на те, що 2,5 сертейте, це ЛТшний 19-го року, він став більш міцний. Він такий крутиш, так там велику камушину зацепив, так ух, такий гарнесенький. По шимані стелу, так. То я вже про екзиста подумав. Стелу, ну можна, можна. Ну, і скривіться, і твіна поставити. Можна. Твін підійде. Він буде непоганим. Але спін заслуговує дуже високої якості катушки. І тоді, хлопці, тоді ви кайфуєте. Просто кайфуєте. Ну, як-то так. Всім нам добра, великої перемоги, щастя в родина. Ну, не знаю. Ти не хочеш якось виїжджати, таке все. Таке враження, що й війни не було. А вчора до нас 5 прильотів було, та люди загинули. Ай.